Послання 174. Кліматичний хаос зараз будуть переживати ряд країн. Мій отець розгніваний. Четвер, 25 серпня 2011 року, 20:00. Моя ніжно улюблена дочко, заклич всіх моїх молитовних воїнів молитися за інших, в тому числі за невіруючих і тих, які потрапили в пастку насильства та ненависті. Вони в розпачі блукають, намагаючись знайти любов і мир в своєму житті, і знаходяться неможливим. Ви повинні наполегливо молитися за них, тому що без ваших молитов вони зануряться в вогонь пекла. Не дозвольте цьому статися. Якщо б можна було хоч трохи заохотити їх наблизитись до мене і бути підготовленими слухати мої слова, то їм будуть дані ласки, щоб я міг взяти їх в свої обійми. Моя дочко, світ повинен зараз сісти і прислухатися до мене. Дуже скоро він стане свідком серії землетрусів і повеней. Хаос переживатимуть ряд країн через кліматичні катастрофи. Це буде покарання, яке мій отець кине на людство. Гріх буде покараний, моя дочко, і ті країни, які винні в пропаганді абортів, не уникнуть руки мого отця, коли вона впаде. Молитва запобігла багатьом таким актам покарання. Але людина продовжує грішити і ображати мого отця мерзенними і огидними вчинками людини проти людини, включаючи невинних дітей в утробах матерів. Я закликаю вас молитися зараз за моїх дітей в країнах, які не уникнуть цього покарання. Мій отець гнівається. Він більше не буде сидіти і дивитися, як людина знищує людство. Земля вибухне, якщо людину не зупинити. Він, мій улюблений отець, затримає більшу частину цього покарання до тієї пори, поки не настане попередження. Після цього, незважаючи на навернення, яке наступить, людина продовжуватиме повертатися до гріха. Покарання, яке призначене, є для того, щоб показати людині, яким суворим може бути мій отець. Він любить своїх дітей, але він створив цей світ. І людині просто не буде дозволено знищити його. Моліться зараз, мої діти, за всіх своїх братів і сестер. Ісус Христос, Цар людства.